Красилівчанка Людмила Скокова на прийом до дільничого терапевта Красилівського ПМСД Людмили Волкової прийшла не вперше. Та вперше її виписують електронний рецепт. Жінка відразу пішла до аптеки. В електронних рецептах отримала ліки. Три препарати, за один доплатила 53 гривні. От, тому що вони кращі, але вони дорожче коштують. От, так що поки всім задоволена. У дільничого терапевта Красилівського ПМСД Людмили Волкової зареєстровано 2100 пацієнтів. З них більше половини, каже лікарка, мають підвищений тиск. Усі отримують препарати за програмою «Доступні ліки». Кожного дня майже більше 15 чоловік. Виписуємо ми ліки, доступні ліки. І ефект є. Зменшилась кількість гіпертонічних кризів, зменшилась кількість інсультів. Тим, хто не може прийти самостійно, допомагають родичі. Ми виписуємо рецепти. Діти, внуки, такі, що лежачі, ми виписуємо їм. Але родичі беруть в аптеці ці ліки для них. Навіть для лежачих ми теж виписуємо по програмі «Доступні ліки». Головний лікар ПМСД Олег Ватажук наголосив, що у Красилові і в районі майже всі аптеки приватні. Комунальна за 25 кілометрів. Антонінська аптека номер 22 комунальна, яка знаходиться за 25 кілометрів від міста в Семети Антоніни. В місті самому з 20 тисячами населення комунальних аптек немає. Є тільки приватні аптеки. І тільки одна аптечна мережа працює з нами по програмі «Доступні ліки». Це трошки замало. Тетяна Шаповал – пацієнтка Хмельницької міської амбулаторії номер 5. Каже, електронний рецепт – це зручно. Влаштовує, що я приходжу, швидко мені виписують тут рецепт, і я йду, я знаю, куди мені йти треба, в поліклініку в другу і в СД аптеку за ліками, за цими. І мені видають ці ліки. Дуже зручно, дуже швидко і, як кажуть, прогресивно. Єдине, пацієнти є такі в нас похилого віку, які мають звичку, або вони не користувалися мобільними телефонами, або десь загублений номер і помінявся, тоді вони не обслуговуються і треба провести процедуру заміни номера. За словами заступниці завідувачки міської комунальної аптеки Віола Тетяни Новак, фармацевти до електронного рецепту ще не звикли. Система може зависати, тут незручно. Зручно з якої сторони? З тої сторони, що унеможливлюється помилка в лікарів. І коли вони виписували раніше рецепти, може було незрозумілим почерком виписано, може бути доза якась не така, ми переписували, люди ходили, також це було тоді незручно, то зараз такого нема. Паралельно з електронним рецептом, який діє лише за програмою «Доступні ліки», діє і звичайний паперовий рецепт. На паперових носіях виписуються рецепти під час амбулаторного лікування різних груп населення, які мають пільги. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.